угодою про асоціацію з ЄС, одною з основних вимог, було запровадження прозорого ринку газу в Україні. Що було раніше? Коли населення сплачувало 30%, 17% ринкової ціни за газ, то ті люди, які споживали в місяць 200-300 кубометрів, вони держава їм доплачувала. Те ж саме з такими же знижкою на ціну на газ платили люди, які опалювали свої басейни, трихповерхові будинки. Це неправильно, це соціальна несправедливість. Тому впроваджуючи ціну на газ, впроваджуючи соціальну норму 200 кубів за 3600, уряд заставляє багатих людей, які споживають більше газу, сплачувати реальну ціну і через субсидії відшкодовує незахищену верству населення реальну ціну на газ. Перепрошую, газ він же качається з землі також. Для цього задіяні інфраструктури, треба робити дослідження, треба бурити нові скважини. Це все було зупинено. Були договори спільної діяльності, де держава часто густо зовсім не отримувала дивідендів, а олігархи качали газ. Тому в чому полягала суть реформи? Одна єдина ринкова ціна на газ. У нас було три ціни. Ціна на газ для населення, ціна на газ для юридичних осіб і ціна на скраплений газ. Якщо ви підняли аукціони по продажу скрапленого газу часів Папієва, отак по області, що можна зробити, і порівняли зараз, в рази менше. Чому було? Тому що скраплений газ продавався з суттєвою знижкою для населення. Голови РДА звітували, що вони цей газ надали. А він продавався на приватних заправках по 9 гривень за куб. І різниця в чистому налі йшла в кишень. А уряд повинен був дотувати Нафтогаз. І в тому році це було понад 110 мільярдів гривень, які не розподілялись рівномірно. Тому вирішили, ціна однакова. 7188 гривень. Пільгова, соціальна пільга 200 кубів по 3600 і субсидії сім'ям, де послуги на житлово-комунальні господарства складають більше 10% їх надходжень. Тобто, якщо є 10, автоматично нараховується субсидія. І, до речі, після того, як була критика, що дуже був такий, багато документів треба було збирати для того, щоб люди отримали субсидії, тепер лише заява і декларація. І жодних штрафних санкцій.